На Львівщині ошукали десяток власників автівок з євро-номерами. Вони заплатили чималі гроші, щоб розмитнити машини, але послугу не отримали. Митний брокер, до якого звернулися люди, виявився пройдисвітом. Христина Гашенко продовжить. У коридорі логістичного комплексу «Захід Ресурс» суцільна тиснява. Власники машин з іноземною реєстрацією зібралися біля офісу, де працюють брокери. Кажуть, саме сюди приносили свої документи та гроші, щоб розмитнити автівки. Так зробив і Богдан Гунда. Чоловік віддав посереднику все необхідне для оформлення 20 автівок. Приїхав, дав йому суму за свою особисту машину, розмитнив без проблем. Тоді звернулись до мене знайомі. От і розмитнив, в кого розмитнював, так чи інакше. Кажу, то от є людина туди-сюди. І так почали працювати. В тому офісі працювало кілька автоброкерів, тож сумнівів у порядності не було, кажуть люди. Людина, яка працювала в цьому кабінеті, 15-му, приводила нас. Була Андрій Іванович, який брав у нас всіх документи оригінальні, також і кошти на розтаможку машин. Нас близько 150 людей, які заплатили йому гроші і свої оригінальні документи віддали, і він пропав. Нині в офісі немає ані Андрія Буди, ані документів, ані грошей. Телефон брокера теж не відповідає. Вже не один день. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Все. Тут цілий час таке. Вже від понеділка. Чи працював Андрій Буда брокером офіційно, директор логістичного центру Володимир Гук відповісти не може. Каже, офіс здавали в суборенду. Коли була склалася ситуація з тими бляхами, ця фірма, вона надала суборенду брокерам, декільком брокерам, які тут сиділи, займали їхню площу, для того, щоб допомогти людям розмитнім автомобілі. Ті брокери, можливо, співпрацювали з тим Андрієм. Про митного брокера Андрія Буду не знають і у відділі оформлення транспортних засобів митного поста «Захід», співробітники якого теж орендують приміщення у цьому логістичному центрі. Наскільки мені відомо, він брав документи безпосередньо громадян, які хотіли оформити транспортні засоби, і вже пізніше сам шукав брокерів, яким надавав ті документи, які готували відповідно ті документи на митницю. У поліції відкрили одразу 5 кримінальних проваджень. Правоохоронці з'ясували, Андрій Буда прописаний у Новояревську Львівської області. Втім, за місцем реєстрації його теж не знайшли. Наразі вирішують, чи оголошувати шахрая у розшук. Лариса Зубенко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область.